крик повинен бути шаленим криком у голос. Фейс, Інстаграм! Я люблю тебе! Не розумієш! Не розумієш! Крик, депресії, муки і плач. Господа императора, а кто-то может сказать, где у нас будет луч света в темном царстве, который я просила? Да, уехала? Да. Сережа хочет его видеть, я тоже. Ну, тогда же, понятно, да. Его уже трошки, да? Там третий, там помню. Да, вот сюда нужно просунуть. Макс, нет, вот этот, ты дала тупо в стену и вырезаешь стенку. Да. А, причем, я не знаю, можно... Не знаю, не певно. Жовтим може бути, так. Да. Ой, ні! Но я увидела в них очень глубокие поэтические образы, очень личные переживания. И когда я увидела, прочла реакцию под его стихотворениями коллег, знакомых, друзей, просто друзей из Фейсбука, я поняла, что я не одинока в своем мнении. И из этого нужно что-то делать. И дальше была просто дружеская переписка на страничке. Сереж, может, почитаешь? И он так нехотя, то разве это кому-то интересно? Я говорю, слушай, посмотри на реакцию людей, наверное, интересно. Вот. И потом, через неделю-полторы телефонных уговоров, уговоров в переписке, я добилась все-таки личной встречи. И после этой личной встречи мы договорились, что он просто принесет стихотворение, я их просто посмотрю, и, может быть, что-то из этого выберу, и он, может быть, это просто почитает. Ну и, конечно, сам Бог велел нам найти актрису. Сергей предложил свою коллегу Юрию Зарей, ведущую «Ранок ОСТВ». Юля согласилась, и мы начали репетировать. Это очень домашний спектакль, очень камерный. Он сделан в очень короткие сроки, но с очень большой отдачей, которая меня удивила. Юля, которая встает каждое утро в 4 утра, с понедельника по пятницу, готова еще оставаться после эфира 3 часа, 4 часа и проходить еще раз материал до тех пор, пока он у нее не получится так, как она чувствует. Я поразилась Сереже, который откладывал свои редакторские непосредственные обязанности, который мы репетировали 3 недели с ним каждый день, по 3-4 часа. Я говорю, Сереж, ты устал? Нет, давай еще раз. Це смішно насправді, тому що найскладніше було читати вслух і зрозуміти те, що ти писав. Тобто, да, ну, це абсолютно не комплімент Антоні, да, це абсолютно щира правда. Завдяки їй вона дуже класно відчула те, що написано, абсолютно. Да, але коли я починав читати вслух, я розумів, що ну, це трошки не те, про що ти писав. Да, і Тоня якось направляла, і більше того, деякі речі, які були написані там, ну, дуже депресивно, дуже ще щось, вони заграли абсолютно іншими фарбами. Там, да, якісь веселі, іронічні нотки з'явились. Ну, от, це реально було складно, але це класно, тобто то, що в результаті вийшло, мені здається. Не можна ж популяризувати тебе. Коли все добре, ну не пишеться ніфіга. От об'єктивно. Я з'являюся і щезаю. Це такий імпровізований творчий вечір. Як давно ви знаєте Сергія? А ви поставите позицію, Сергія. Чим вам цікава участь в цьому проєкті? З Сергієм ми познайомилися не так давно, хоча ми працюємо на одному каналі. Але я читала на Фейсбук його вірші, і вони мені подобалися. І коли він запропонував, а не хотіла би ти ось взяти участь, я сказала, звичайно.
тому що от ви послухаєте, і ви зрозумієте, що в кожному слові є щось особисто для тебе. Це всі ці почуття, які ти колись переживав, це думки, які ти так чи інакше продумував у своїй голові. Тобто я впевнена, що не буде жодної людини в залі, яка скаже, мені це невідомо, незнайомо, я цього не переживав. Він зникне, а вона? Мені здається, що найголовніше, коли читаєш вірші, відчувати. А тут, коли їх буде читати сам автор, то, ну, звичайно, що він їх буде відчувати, тому що про них писав. Взагалі, я вам хочу сказати одну річ. Я сьогодні про це думав, що Сергій – журналіст, так? Не дивлячись на те, що, якщо я не помиляюся, в минулому в нього акторська освіта. Але от сьогодні я думав про те, що якби більше людей різних професій займалися творчістю, не дивлячись на те, журналісти, там, політики, продюсери, там, всі, хто завгодно, двірники, то, мабуть, не було б не він, не було б нічого. Ну, ми б жили дуже в доброму мирі, в світі, і ми дуже добре, мабуть, розуміли один одного, і взагалі було б дуже добре. Тому що поезія – це хочеш чи не хочеш, це розмова з Богом. Привіт, Оля. Це Маша, знайомся. Олечка, привіт. Вона любить поезію? Маша ще не знає, що я була там. Боже, тягає, так круто. Тягає. Перейшов, перебіг, пересів, перескочив, трохи перевтомився. Не звик. Я не став ні Есенін, ані Висоцьким. І монумента собі не воздвиг за життя. Що я нічого не вмію, крім як палити шансами над річками мости. Я все розумію. Просто не знаю, що робити з тремтінням тіла. Світлуня порожнечу муж яку. Стемлювий, в якій сидіти, нема більше сили. І вмінням спізнавати твої кроки. Мене звати сумно. Наважується. Це дуже сміливий крок. Я не знаю, він надзвичайно глибока людина. Я не знаю, як от на глибинці, на Волині з'явилася от людина такої глибини. Я вважаю, що це якийсь Божий поцілунок без перебільшення. Він сьогодні казав, що я не став ні Есеніним, ні Висоцьким. Я вважаю, що він став Смальчуком.
і це дуже круто. Ми не зналися взагалі, він зібрав компанію журналістів з різних каналів поїхати в Карпати зустрічати Новий рік. Всі поїхали, він спізнився на поїзд і він не приїхав зустрічати цей Новий рік. Ми зустрічали без нього, а наступного ранку я вже там в день я їхала вже додому, заходжу в ту кімнату, там де ми всі жили, заходжу там, він там спить, відкриває очі і каже: "Я тебе ненавиджу". Ну, тобто я тоді зрозуміла, що це якийсь такий унікальний, такий дивний чувак. Ну, але в принципі тільки такі люди можуть писати такі вірші. Ну і Смачок такий по житті, він такий П'єро, який завжди страждає, сумує, копається в собі, там завжди незадоволений собою. Ну і в принципі це теж йому допомагає ці вірші писати, тому що він сам, ну і в принципі багато так хто говорить, так що художники багаті і не голодні не можуть писати красивих картин, так само і щасливі, усміхнені поети не можуть писати красивих віршів, тому що в принципі красиві штуки народжуються лише зі страждань. І от ці страждання йому в принципі допомагають в творчості. Ну, мені дуже сподобалось сьогодні, плюс він же ж актор ще сам, так? Тобто це дуже видно, очевидно. Тобто він не тільки розказував свої вірші, так він грав на сцені. Тобто він їх переживав, грав. Ну, ми так побували дійсно на такому спектаклі маленькому.